det. Хитрашки. Тихо. Добре. Добре. Там на поромек поклав?
Отак. Все. Можу трохи продовжувати. Швидко ви відпочиваєте. Так? Ой, попід гай зелененький, гей. Ой, попід гай зелененький, ходив до буш молоденький, гаю, гаю зелений. Ой, ви, хлопці, встаньте рано, гей. Ой, ви, хлопці, встаньте рано, та зберіться дуже файно, гаю, гаю зелений.
корета би роздобула, коби мука була. Та я пішла до сусідів корета та й масла. Та як прийшла від сусідів, ватерка погасла. Мотовиця поломила, ватру підпалила, тоді свому миленькому пиріжки зварила. Та я піду на плаєчок та стану. Одна дівка несе пиріг, а друга сметану. Війшов бичок на плаєчок та й тоненько рече. Віді, дівчиночко, що шкіра дінь кличе. Скільки б не сварила. Господи милосердний, хлопців не застати. А як я ситаю, вже ні в кубиші свиняча. Він до мене не говорить, бо йому занімело. Буду в садочку, іди подивися. А я собі заспіваю, далеко ме чути. Отой кучик, де мій любчик, де я маю бути. Та як собі нагадаю, як то було зразу, як сипела горівочка коло перелазу. Яєчко взяти цей, яєчко і внизу взяти. А він що ви робите? Зараз я йду, а він за ноги мене лапає. Тут, дивись, тут, на. Не моя шутка.
Дrik наші. Просто... Ёп. Ёп. Ты зараз. Yeah.